ради чего восстал вообще Майдан? Ну вот те события, кровавые события 13-14 года, которые я сегодня с полной ответственностью называю кровавым государственным переворотом. Соромно. Ми із повною відповідальністю заявляємо, народний депутат Ілля Кива поширює кремлівську пропаганду. Лише прибічники країни-агресора називають революцію гідності, яка зібралася проти зливання українських інтересів Росії, кривавим переворотом. Невже Кива повторює політики втікачів, які хотіли завадити Україні рухатися до Європи? Соромно. А мову. От штрафи – це погана історія. Так. Я абсолютно проти штрафів за використання в побуті будь-якої мови. Соромно. Закон про мову ухвалили вже майже 2 роки тому. І весь цей час його супроводжує міф про штраф за мову спілкування у побуті. У законі про мову немає жодного слова про штрафи за мову приватного спілкування. Штраф можуть накладати, якщо, наприклад, продавець кави відмовиться обслуговувати вас українською. І таке порушення зафіксують 2 рази за рік. Та й то, на прохання клієнта послугу можуть надавати будь-якою зручною для нього мовою. Пані депутатко, ну почитайте ви уважно закон. Соромно. У 2020 році ціни на комунальні послуги загалом зросли на 57%. Соромно. Поки очільниця батьківщини Юлія Тимошенко зникла з телеекранів, партійну риторику відпрацьовують інші депутати політсили. От, наприклад, Іван Крулько все перекрутив із комуналкою. Усі комунальні тарифи у середньому по країні зросли на 13%. І лише ціна газу у грудні 2020-го справді була на 57% більшою, ніж рік тому. Хоча згадаємо, що влітку газ був значно дешевший. Тоді ціни на газ були більше, ніж двічі меншими відносно 2019 року. Тарифний геноцид – одна із улюблених байок батьківщини. Соромно. 1712 гривень мінімальної пенсії, на яку проживає більша частина пенсіонерів, це, собственно, не ті средства, на які можна прожити. Соромно. Насправді ні, не більшість. Майже 2 мільйони або 17% усіх пенсіонерів отримують пенсію до 2 тисяч гривень. Ще 60% або понад 6,5 мільйонів пенсіонерів отримують пенсії від 2 до 4 тисяч гривень. Решта мають пенсії до 10 тисяч гривень. Пенсії – одна з найбільш болючих тем для українців. Народний депутат мав би шукати реальні шляхи їх підвищення, а лише маніпулювати про це просто соромно. Коли ми на правоохоронні органи виділяємо більше коштів, ніж завжди було, на Офіс президента виділяємо коштів більше, ніж коли-небудь виділялося. Соромно. Видатки на міністерства та відомства ростуть щороку. І в першу чергу через те, що ростуть і ціни. Уявіть, якщо ціни зросли на 5%, то вам потрібно і на 5% більше грошей, щоб купити таку ж кількість товарів у 2021-му, як у 2020 році. Так само з витратами бюджету, зокрема на МВС. У реальних цінах вони навіть зменшилися цього року проти 2020-го. Пригадайте, пане Княжицький, партію «Блок Петра Порошенка» в часи вашої більшості критикували за рекордні видатки на силовиків і президента, а ви повторюєте те ж саме. Соромно.